Телеканал КРТ представляє. Тож ми продовжуємо програму «Прайм аналітика». З вами я, і ведучий Дмитро Василець. Цієї години зі мною у студії політичний консультант Михайло Кацин. Вітаю вас. Здравствуйте. Та політтехнолог Дмитро Фіщенко. Вітаю. Добрий вечір. Найближчим часом поговоримо про таке. Лише з реєстрацією. КПВВ не пропускають українців за справкою переселенця. Вакансія закрита. Міністром економіки України став Ігор Петрашко. Вперше в Україні генеральний прокурор – жінка. Ірина Венедіктова очолила офіс генпрокурора. Парламент ухвалив закон про запобігання поширенню коронавірусу. Зранку Верховна Рада зібралась на позачергове засідання. Противірусний закон підтримали 344 нардепи. Документ передбачає, зокрема, штрафи та кримінальну відповідальність за порушення карантинних правил та санітарних норм. Отже, за самовільне залишення місця обсервації від 17 до 32 тисяч гривень, а посадовцям від 34 до 170 тисяч. Також порушення правил каратимуть строком до 3 років позбавлення волі або від 5 до 8 років, якщо загинули люди. Крім того, закон передбачає додаткові виплати медикам у розмірі 200% від окладу на період боротьби з коронавірусом. Тимчасове звільнення від ввізного мита противірусних препаратів та засобів, контроль цін на соціально значущі товари і медикаменти, дистанційну працю, оплачувальні лікарняні та відпустки у зв'язку з карантином. Також депутати ухвалили закон щодо допомоги бізнесу і який допоможе витримати карантин. Зокрема, податківці не штрафуватимуть підприємців до кінця квітня. ФОПів на 2 місяці звільнили від сплати єдиного соціального внеску та заборонили перевірку бізнесу до кінця травня. Парламент під час карантину працюватиме, щоправда, у зміненому режимі. Попри вимоги президента працювати у звичайному режимі, депутати ухвалили рішення до 3 квітня трудитимуться у комітетах. Верховна Рада, як і всі інші інституції, продовжує роботу. Ми продовжуємо роботу, тому що ми розуміємо всю відповідальність, яка лежить на нас, яка лежить на президентові держави, яка лежить на Кабінеті міністрів України. Ми дійсно змінюємо формат роботи, однак Верховна Рада не закривається на карантин. Верховна Рада розуміє, і це треба віддати належне, розуміють всі депутати, які є сьогодні в залі. Незважаючи на всі виклики, які є, всі готові працювати. Вночі уряд на вимогу президента зібрався на засідання та ухвалив постанову, якою заборонив торгівельно-розважальним центрам, закладам харчування, розваг, послуг приймати відвідувачів, перевезення пасажирів у приміському, міському і міжобласному сполученні. Масові заходи за участі більше 10 осіб, включно з релігійними обрядами та церемоніями. Обмежити експорт продуктів харчування. З 18 березня заборонено перевезення пасажирів залізничним транспортом. Робота метрополітенів та перевезення більше 10 пасажирів одночасно у громадському транспорті. Стосовно того, як буде контролюватися максимальна кількість пасажирів, які перебувають в маршрутках і автобусах, тролейбусах, трамваях, в першу чергу це зобов'язання водія. В той же час, в подальшому, якщо не будуть слухатись водія, водій має право визвати поліцію, з поліцією проводять певний інструктаж, вона буде готова долучатись на кожен такий виклик. Плюс поліція обіцяє забезпечити в топ-місцях посадки своїх патрульних для того, щоб забезпечити там правопорядок. Також мають бути закриті усі торгівельні точки, крім продуктових, аптек, автозаправок і банків. Щоправда, у столиці, на відміну від великих торгівельних центрів, малий бізнес не поспішає зупиняти торгівлю. Невеличкі крамниці продовжують продавати одяг, взуття
та гаджети, але чиновники вже обіцяють рейди в магазинах та на ринках. Карантин по всій країні триватиме до 3 квітня 2020 року. Втім, у МОЗ не виключають можливості його продовження. Режим надзвичайної ситуації запровадили поки у двох областях – Чернівецькій та Житомирській. Але напередодні президент Володимир Зеленський заявив про готовність у разі потреби запровадити надзвичайний стан у всій країні. Відучора через коронавірус на лінії розмежування командування ООС введені особливий режим перетину КПВВ. На підконтрольній Україні території до 3 квітня не пропускатимуть громадян, які не мають постійної реєстрації на підконтрольній території. Довідка переселенця не є підставою для дозволу на перетин КПВВ у бік підконтрольної території. Зараз на зв'язку із студією переселенка з Донецька, яка останні роки мешкає у Києві. Вчора Анна не змогла виїхати з Донецького. Анно, добрий вечір. Добрий вечір. Що трапилось з вами? Розкажіть, будь ласка. Дивіться, я поїхала до батьків на минулому тижні на декілька днів в Донецьку область, на непідконтрольну територію. І вчора планувала повернутися до Києва, бачачи всі ті розповіді, які були. І те, як гучно президент говорив, що всі українці повернуться додому до 17-го числа, ви маєте час, то я думала, що я зможу приїхати, бо маю довідку переселенця і проживаю в Києві дуже багато років, фактично. Але вчора я дізналася, що проїхати можуть тільки ті люди, в яких є прописка в паспорті, саме на території, яка є контрольованою Україною. Угу. А чому ви не спробували раніше впровадження особливого режиму поїхати з Донецька? Були якісь обставини? У мене були квитки саме на понеділок. І я не бачила сенсу в тому, бо, кажу, що на декілька днів поїхала до батьків. Інформація про те, що не можна буде приїхати по довідці, з'явилася, це я вже постфактум дізналась на сайті погранслужби, здається, там була інформація ця в 15.30 15 вересня про те, що з 00 годин 16 березня ви вже не зможете приїхати. А раніше, ви їздили все нормально, а зараз просто обновили правила і фактично заблокували. Звісно, раніше я їздила навіть без довідки переселенця, все це не було потрібно, був потрібен лише пропуск. А ви намагалися звернутися до СБУ чи ще кудись із цією проблемою? Я дзвонила на гарячу лінію «Донбас-СОС», там автовідповідач говорить мені це положення про те, що перетинати кордон можна тільки маючи прописку, і довідка переселенця не діє, не є тим підтверджуючим документом. І спробувала додзвонитися на гарячу службу пограничної служби України, і там сказали, що дзвінок дуже важливий, але, на жаль, всі оператори зайняті, і ніхто зі мною не зміг поговорити. А як багато зараз у Донецьку переселенців, які так само не можуть виїхати, як взагалі реагують на такі обмеження? Я не можу сказати, як їх багато, бо все ж таки, скажімо так, мери карантину до мене теж приймаю собі, стараюся не виходити багато куди. І моїх знайомих немає особисто, але я впевнена, що таких людей дуже немало, бо багато хто був впевнений, що довідка буде діяти. Дякую за розмову. Бажаю вам якнайшвидше повернутися до своїх запланованих справ. А нашим глядачам нагадую, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Тож, пане Михайло, як ми поставитись до тієї ситуації, що фактично для того, щоб, в принципі, спонукати, щоб у людей не було проблем, ми бачимо, що ці норми, вони фактично обмежують частину українців, які не можуть фактично повернутися додому. І в чому сенс? Я от не розумію, чому, наприклад, той документ, який діяв раніше, і чи паспорт громадянина України не є підставою, щоб людина змогла з непідконтрольної території попасти до підконтрольної території. Це якась дурниця. Да, спасибо вам за вопрос. Логика правительства, она, в принципе, понятна. Максимально локализовать людей, ограничить передвижение с тем, чтобы не было скопления и не было распространения возможной коронавирусной инфекции. Другое дело, что, как всегда, у нас многие вещи делаются безалаберно и непродуманно. И вот сейчас мы услышали яркий пример, когда человек обладает документом, санкционирующим ему возможность проживать
на території, собственно, подконтрольной украинской официальной власти, и он не может к нам приехать из-за того, что прописка у данной жительницы в Донецке. Но, естественно, что это как бы вопиющая ошибка, я надеюсь, что все-таки ее уполномоченные органы устранят, поскольку действительно тем самым граждане находятся в неравном положении, особенно если мы говорим о наших согражданах, которые выбрали Украину так, как место проживания и идентифицируют себя с Украиной. Это очень важно для страны, и должно быть особое внимание к этим гражданам. Пане Дмитро, як ви вважаєте, чому ми маємо зараз, змогу, фактично, я думаю, досить неадекватну політику від держави бачити от в таких проявах? Я думаю, що взагалі просто наші всі політики, можновладці, бояться, що їх запідозрять в тому, що вони не дуже активно борються з коронавірусом, то вони роблять дурниці, і це ще квіточки. Завтра ми побачимо інше. Дивіться, з завтрашнього дня перекрили метро. Я хочу побачити, як будуть завтра возити по 10 людей в маршрутці, хто їх буде рахувати і хто їх туди буде не пускати. А ідея поставити також ні супинці по патрулю поліції, де стільки поліціянтів взяти. А по-друге, ніхто не подумав, що якщо маршрутки будуть возити по 10 людей, вони перестануть бути рентабельні. Значить, післязавтра маршрутки стануть для того, щоб не працювати в збиток. Метро стоїть, маршрутки стануть. Ну, може, будуть висіти на тролейбусі, тільки так, щоб буде видно, що там ці роги торчать, а то все будуть люди. Це перша дурниця. І там скупчення буде ще більше. Друга така гіпердурниця, яка буде, перекрили рух між областями. Якщо треба їхати, що будуть робити? Будуть наймати авто. Значить, у нас будуть носитися між областями авто, де буде, як у тих оселедців, напхано туди різних людей, і ніхто не буде знати, вони здорові чи вони не здорові. Вони будуть розвозити, якщо він, звичайно, у нас є в великій кількості коронавірус по всій країні, тільки за допомогою приватних авто. Знаєте, кому треба їхати, він буде знаходити спосіб це робити. Тобто, багато речей, мені більше подобається, як Британія до цього підійшла з усіх країн. Бо Британії, вони відразу подивилися, небезпечний вірус для людей 60+. І ще більше 80+. Вони попросили, щоб ця категорія людей сиділа вдома, будь ласка, побудьте вдома, побудьте на самокарантині. Молодь нехай собі ходить. Розумієте, чому? Якщо це вірус, і він дійсно є такий, як він вірус, він може зупинитися тільки тоді, коли буде колективний імунітет, коли певна кількість людей його перехворіє. А від того, що вони дають, і всі люди не будуть ходити, все одно, поки не перехворіє певна кількість популяції, вірус не зупиниться. Але оскільки, слава Богу, вірус такий, що він для дітей, для 40+, він взагалі безпечний. Багато перехворіють і цього не помічають. Ви знаєте, який середній вік померших від коронавірусу в Італії? Я вам скажу, 81,4 роки. А середня тривалість життя в Україні 68 років. Тобто нам дожити до того, щоб померти до коронавірусу, ще треба цілих 14 років більше мати середній рівень життя. Тому треба все-таки з реалії виходити. Бо ж людей, давайте одягніть маски. Маски, вони нічого не вирішують, спросіть у фахівців. Маски, вони, якщо я хворий, це трохи, я менше буду тоді розповідати. Та маски є різні категорії, якщо подивитися в їх якщо тим, робити, є якась для того, щоб не захворіти, там, треба респіратор, такий класний респіратор, подивіться, там деяких депутатів, у Геращенко, там ще трубка є кудись з кармана йде, тобто, щоб дихати. Розумієте? Бо треба все-таки прояснити, що ми робимо. Ми намагаємося зупинити коронавірус, чи ми намагаємося показати народу, як ми боремося з коронавірусом. Ну, погодьтеся, дві зовсім різні завдання. А ще десь через 10 днів Китай візьме і об'явить, що вони перемогли коронавірус. І всі побіжать назад, бо вийде так, що у Китаї почне рости котировка його цінних паперів, а в Європі там глина, там болото. І всі почнуть теж об'являти, що вони цей вірус перемогли. Що буде робити Україна, я не знаю. Насправді тут більше, тут дуже велика складова саме такої гібридної міжнародної війни. Розумієте, Європа для того, щоб доїхати на економіку Китаю і Америки, видумала дівчинку-монстра Грету Тунберг. Відразу китайці на це відповіли коронавірусом. Американці подивилися, почули, що Путін буде ще раз балотуватися, прижали кнопкою і обвалили нафту. Сьогодні вже 29.
Розумієте, вони всі грають на якісь свої великі інтереси. А Україна, як завжди, заручник цих інтересів. Ми намагаємося копіювати сильних, вчиняти як слабкі, ображати чи обмежувати своїх громадян. Ну, українські громадяни, ми ж Чорнобиль пережили. Ми ж все одно знайдемо, як ту державу обійти, навіть якщо все перекриють, знаєте. Ми ж, що то буде, ну, дякую, зрозуміло. Добре. У нас є телефонний дзвінок у студії. Вітаємо вас в ефірі. Вітаємо вас в ефірі, слухаємо вас. Добрий вечір. Доброго вечора. Я хочу спитати, а до коли буде коронавірус діяти? До речі, запитання. До тих пір, поки перша країна в світі, наприклад, Китай, не об'явить офіційно, що вони подолали коронавірус. І всі відразу почнуть казати, що коронавірус у нас теж переможений, у нас теж переможений. Бо коронавірус, це, знаєте, що писати в свідоцтві про смерть? Чи це гостра пневмонія, чи це коронавірус? Дякую. Пане Михайло, ми знаємо, що у нас в Україні дуже така, знаєте, тонка грань між перемогою, в даному випадку, можливо, над коронавірусом, та зрадою. І от чи вважаєте ви, що у нас в Україні все ж таки відбудеться якийсь такий переломний момент, і ми фактично зможемо подолати цю напасть? Я вам скажу, що у нас, тобто ми вже пережили не один переломний момент, і, безусловно, от коронавірус, как некий вот феномен наших сегодняшних таких экономических, политических, социальных реалий, это тоже будет своего рода неким переломным моментом, после которого страна будет жить по-другому. Понятно, что количество умерших от обычного гриппа измеряется там тысячами, да, ежегодно. 650 тысяч на рик. Ежегодно. И в том числе в Украине. Но при этом не уделяют такого внимания информационного, не разгоняют такую информационную волну и не управляют так ожиданиями людей, как в случае с коронавирусом. И здесь я согласен со своим коллегой, это не просто так. Это, безусловно, здесь есть элемент манипуляции. Кроме того, здесь действительно идет глобальная игра, и тут есть как бы апеллирование и апеллирование к неким как бы методикам и в целом китайскому эталону, потому что Китай продемонстрировал некий такой эталон поведенческий, как бороться с коронавирусом. И этот эталон, в принципе, он подрывает демократические права, то есть подрывает в целом либеральное устройство Запада, да, поскольку Запад не может реагировать так, как отреагировал Китай, например, на вспышку коронавируса. И западные демократии, не будучи такими гибкими, как, например, авторитарный Китай, они вынуждены сейчас вмещаться в парадигму восприятия Китая, тем самым они ломают внутренние процессы организации, некой социальной организации, социальной гармонии, взаимоотношения между властью и гражданином. И, безусловно, это же сейчас переживает наша страна, когда ограничиваются права и свободы. Да, благое намерение сохранить жизни людей, обезопасить людей от заражения коронавирусом. Но, повторюсь, вот когда мы пройдем вот этот вот этап, безусловно, наша страна, как в целом Европа, очутится в совершенно другой реальности. А от якщо подивитися об'єктивно на ситуацію, ми ж розуміємо, що грип в нас кожним роком мутує. І оця мутація цього грипу, от в неї все ж таки небезпека основна. І от з вашої точки зору, невже вчені з усього світу не можуть десь прорахувати, яким чином буде відбуватися мутація цього вірусу, коронавіруса? І можливо, вони вже прорахували це, і вони розуміють, яка буде наступна мутація. І от та мутація, вона вже буде просто дійсно дуже агресивна, і там вже смертність буде зовсім інша. Знаєте, я не являюсь епідеміологом, нам можу сказати одно, що точно так же, як в політиці, завжди є множество чорних лебедей, які вискакують, і тому ми не можемо спрогнозувати ніяку логіку політичного розвитку ситуації, точно так же епідеміологи не можуть спровоцировати логіку розвитку і мутації вірусів. Це дійсно складно дуже зробити, оскільки тут багато факторів грають роль, в тому числі і локалізація вірусу, в том числе и, очевидно, экспорт и импорт этого вируса, то есть, ну и другие процессы. Поэтому я думаю, что наука, несмотря на то, что проделала огромный прогресс за последние годы, тем не менее отстает, так, от
цілому мірових процесів, мірового процесу, в тому числі по розвитку вірусу. Можна мені щось сказати на цю тему? Розумієте, якщо б Китай не підняв оцей гвалт, що в них є небезпечний вірус, і не почав будувати за 10 днів лікарні і за 4 дні заводи, в світі ніхто б зараз не знав, що є коронавірус. Люди як вмирали б і вмирають від загострень хронічних захворювань в похилому віці, розумієте? Це не схоже на вірус, на грип. Наприклад, що таке грип, коли вмирають від грипа? З'являється новий штамп грипу. І люди вмирають, смерть від грипу, та ж іспанка – це гостра алергія, це реакція організму така, яка вбиває організм. Тут воно зовсім по-іншому. Тут у людей, які 80+, і 60+, якщо вони мають хронічні захворювання дихальних шляхів, онкологію і підвищений тиск і цукор, то в них тоді різко при наявності цього вірусу підвищується до 10%. Якщо в них температура, вірогідніше, що вони помруть. Якщо вірусу нема, треба просто подивитися, тут нема статистики. Якщо прибрати вірус, я думаю, теж у людей з такими симптомами, якщо в них буде висока температура, застуда і тому подібне, теж буде близько 10% того, що вони помруть. Вибачте, всі люди помирають. Я одну людину знаю, яка не померла, це Господь Бог. Так що... Кроме того, хотел бы добавить, посмотрите, что сейчас происходит. Во Франции был проведен первый тур местных выборов, сейчас будет отсрочен второй тур. И, в принципе, эта отсрочка выгодна президенту Франции Макрону, поскольку его политическая сила не набрала тех политических очков, на которые Макрон рассчитывал. Хотя все понимали, что на фоне выступления «желтых жилетов» и в целом недовольства политики Макрона, в том числе и по проведению пенсионной реформы, он не сможет набрать высокий результат на местных выборах. И так далее. То есть, в принципе, сейчас, учитывая ту волну нестабильности, которая есть в Европе в связи с мигрантами и с предстоящими сменой политической элиты в ряде европейских стран, в том числе и главным образом в Федеративной Республике Германия, коронавирус – это некий удобный повод. Самое главное – показать себя и переформатировать политическую карту. Сейчас каждый из европейских лидеров будет мериться мускулами по борьбе с коронавирусом. Дякую. У нас есть еще один телефонный звонок. Витаем вас. Вы в эфире. Добрый вечер. Добрый вечер. Добрый вечер. Ну, я безработный, пенсионный век, и зароблял пару копеек так на обхід. Пішов сьогодні зняти з рахунку гроші, щоб було на їду, на лікарство. Бо заробити не буде можливості в даний час. Ну, а тут на рік, на піврік поставлені гроші не дають можливості. Тому держава не зробить так, щоб в даний час можна було зняти гроші для потреби людини. Дякую. Дякую, зрозуміло. Пане Дмитро, як ви прокоментуєте? Ну, я не знаю, я знаю, що кажуть, що дефіцит готівкових доларів є в банках, але щоб гривна була дефіцитом, то це ж я не знаю. Ну, як ми бачимо, вже дефіцит. Ну, може щось там, ну, воно так, тільки трішечки не так, як казав Шельменко-Денщик. Ну, щось я, може там людина, ну, може відділення банку, я не знаю як. Бо я це вперше чую, щоб не можна було готівку зняти, тим більше гривневу готівку. Там із-за того, що літаки перекрили, не можна завести доларову готівку, це я розумію. А гривни у нас вистачає, цього добра багато. Дякую. А от як ви прокоментуєте, чи можливо, в принципі, криза, що готівки просто не буде? Ну, я про таке теж не слышал. Более того, сьогодні сам посещав банкомати, не було ніяких проблем з взятием наличних денег із банкомата, з зняттям наличних денег із банкомата. Но в целом я бы охарактеризовал эту ситуацию так. Безусловно, экономически очень сложную ситуацию сейчас переживает наша страна. И не только потому, что сейчас приостанавливаются многие экономические процессы в связи с коронавирусом и ограничениями, которые ввели из-за необходимости остановить коронавирус. А кроме того, напомню, что у нас по первому кварталу этого года происходит уже недополучение бюджетом 20% от изначально прописанной в бюджетной росписи, бюджетной росписи доходов. Кроме того, у нас девальвирует национальная валюта. И самое главное, у нас резкое падение роста вала внутреннего продукта. То есть по состоянию на начало этого года, на конец 2019 года, у нас рост ВВП составил показатель меньше 1%. ВВП якраз за рік за минулий 3,2.
3,2 сумарна по году, а по четвертому кварталу у нас 3... менше 0%. Якраз я тут трохи опанував з приводу того, що з моєї точки зору, це для української економіки, цей коронавірус теж, він якраз так трапився, це привід знецінити гривню, яка дуже заважала нашим експортерам, яка заважала наповнити бюджет. Зараз вона зупиниться 29,5-30. І всі проблеми, про які говорив колега, будуть перекриті звичайною арифметичною грою з гривнею. Кстати, ми вспоминали Китай сьогодні неоднократно. От чому-то в Китаї правительство Китаю намеренно не укрепляє юань, хоча юань можна було б давно укрепити. Звичайно. А в Україні происходило в течение 6 місяців ревальвація гривни, то есть гривна укреплялась по отношению к доллару. И теперь, что мы видели, за прошедшие 2 недели гривна девальвировала до той отметки, с которой началась ревальвация в прошлом году. И также нельзя играться с национальной валютой, потому что национальная валюта – это не просто национальная валюта. И если люди думали, что от того, что гривна укрепляется, они стали жить лучше – нет. На самом деле, то, что укреплялась гривна непропорционально к увеличению экспортных возможности нашей страны, фактически мы стали жить хуже, потому что упал рост вала внутреннего продукта. Ну, тобто, фактично, в даному випадку НБУ, який спалював валюту, він таким чином грав на руку тим спекулянтам, яким фактично він давав змогу вивести дохід з оцих облігацій, в яких вони загнали гроші. Правильно розумію? Фактично, НБУ при цьому... фактично зіграв проти інтересів України. Дайте мені сказати, я говорив якраз з економістами, тут треба було, в принципі, зробити таке, дати можливість швидко впасти за 2 дні гривні до 29,5, і після цього її закріпити на цьому. І щоб вони заводили ці гроші по 27, а щоб виводили по 29,5. Ви погоджуєтесь? Да, я с этим согласен. Кроме того, вот те внешние обязательства, которые Украина имеет по отношению к своим кредиторам, и они же вообще были выданы под невиданные процессы, под невиданные проценты, более 20% годовых с тех кредитных денег, которые Украина как бы заимствовала по внешним облигациям. Якщо я вас правильно розумію, фактично НБУ за ці 2 тижні зіграло фактично проти держави України. Я не готов так сказать, поскольку НБУ должна объяснить свою позицию, но то, что политика НБУ, она непоследовательная, то, что она бьет по интересам граждан, это правда. Ну просто за цей час НБУ зіграло, свідомо чи несвідомо, на руку тим, хто грався на цінних паперах України. Ну, з точки зору українського патріотизму треба було працювати жорсткіше. Ви вірите, що це було несвідомо? Не знаю. Ви знаєте, дурості скільки буває у нас навіть у банкірів. Я в дурість вірю. І плюс непрофесіоналізм. Я би... Вони боялися, що скажуть, що ви ж такі погані, ви не втримали валюту. Бо це треба мати хребет. А зараз що? Вони що, її втримали? Втримали. Тільки вони... Точніше так, вони її, вона більш повільно знецінилася, але на це вони витратили там більше мільярду доларів, розумієте? А так би воно було швидко, всі б злякались, звичайно, але виявилось би але так. Але в Україні був мільярд доларів, ну, а так його немає. Мільярд на місці, воно б залетіло б навіть за 30, 31, 32. Ці б забрали свої запозичення, потім його стабілізували там до 27,5. І показали б дулю тим, хто намагався жити із міжнародних спекуляцій. Тих, хто намагався заробити за рахунок України. Ну, тобто, фактично, якщо розібратися конкретно, підіграли спекулянтам, і фактично це коштувало приблизно мільярд доларів. Ну так, десь мільярд, я так думаю. Коштувало, ну, воно не коштувало мільярд, вони його поміняли на гривні, умовно кажучи, зі гривні підуть, тепер не буде затримок зарплатами, не дивлячись на кризу, зато гривні стало багато. Вони ж накупили, продали долари, накупили гривні, тепер їх багато гривні. Як казав цей кот Матроскін, зачем нам столько много гуталіна?
У нас, вы же помните, в Давосе и президент, и премьер-министр говорили о инвестиционных нянях, о необходимости привлечения инвестиций. Но какие инвестиции придут в страну, когда происходит постоянная игра с национальной валютой, нестабильность, и нет абсолютно никаких предсказуемых правил игры. Только будут приходить спекулянты, которые хотят нажиться, используя тот или иной политический ресурс. Такие, как Сорос. В том числе. Ось я би тут не погодився, бо Сора – це видуманий персонаж. Це така ось дурілка на руці, яку видумали спеціально, щоб лякати Сороса. Насправді Сорос, ну, і… Ну, як збирательне поняття. Так, і навіть не помітили одного, що у нас відбулося, що таке зміна уряду. Там всі кажуть, Сороси, соросяти. Оця ситуація наша внутрішня. Це на внутрішньоукраїнському політичному полі республіканці, американці вибили демократію. Це вже дуже так далеко зайшли. Це не далеко. Це якраз оці прямі речі. Тобто, умовно кажучи, такі бізони бізнесу вибили соросят і Сороса. Там вже свої розклади. Зрозуміло, йдемо далі. У нас є ще один телефонний дзвінок. Вітаємо вас в ефірі. Алло, алло. Так, так, вітаю. Добрий вечір. Це турбують вас Суми. Вітаю. Я вже дам таке питання. Що головне на війні? Паніка. Так буде? Не до війні, це для того, щоб програти війну, головне паніка. Саме головне. Понімаєте, і зараз оце коронавірус, не тільки так, він дуже такий активний, ще в нас нема його так дуже багато, а вже сіють велику паніку. Понімаєте? Відповісти можете? Дякую, зрозуміло. Я так розумію, більше питання стосується до того, а чи не є от паніка більш негативним явищем, ніж коронавірус, з вашої точки зору? Безусловно, поскольку паніка, вона влече за собою серйозні соціально-економічні наслідки. І зрозуміло, що люди боятся коронавируса. Почему они боятся? Потому что коронавирус – это что-то такое, что находится за пределами понимания и осознавания обычных граждан. То есть совершенно естественно. Люди боятся вируса, особенно после того, как они услышали, скажем, некую трактовку, некую подачу и понимание этого вируса. Но я повторюсь, при том, что это действительно серьезная проблема, и умирают люди. Это большая трагедия и для европейских народов, не только европейских народов, и для конкретных семей. Но нужно четко осознавать, что ежегодно от самого разного рода болезней во всем мире гибнут тысячи, сотни тысяч людей. Просто мы должны об этом помнить и не впадать в истерию по поводу коронавируса. Дякую, пане Дмитро. У мене для вас таке ще запитання. От всі ми розуміємо, що зараз в Україні скрутне становище. Можливо, у нас у цьому році треба дуже багато виплатити міжнародним кредиторам за боргами. І в нас є потреба з МВФ отримати ще грошей. Можливо, найслабшій країні в Європі можна скористатися цією ситуацією і фактично об'явити мораторій на виплату цим закордонним інвесторам. Ну, мораторій називається це дефолт. Ми втратимо набагато більше. Технічний дефолт – це таке, коли три дні не можуть платити. Але постривайте, давайте чесно. Якщо так розумію, мораторій ввели на повернення боргів в Росію, ну це ж було. 3 мільярди Януковича, вони зависли? Зависли. А чому тоді при цій ситуації, коли дійсно в Україні дуже складна історія з коронавірусом, фактично там дуже багато грошей не потрапить у бюджет, тому що сектори економіки почнуть один за одним падати фактично. І ми при цьому розуміємо, що якщо тоді з Росією це можна було, чому з іншими не можна? Бо Росія, дивіться, я весь час пояснюю, є така ситуація, я називається феноменом стакана. Якщо взяти американську економіку розміром з Трампа,
то російська економіка – це буде оця склянка в руці Трампа, це співвідношення ВВП. Десь під 15 разів, розумієте? І Росії можна нічого не повертати, вона світовий терпіла. Вже проєкт закривають і добивають нафтою по 30. Я зараз не кажу... Америка, я кажу про прецедент. Прецедент. У світі треба домовлятися, але нам в цьому році там лишилося виплатити щось, скільки там, менше 3 мільярдів, і це легко. Насправді, для української економіки, якщо не робити цього трагедії і не бути дурнями, дивіться, зараз виходить що? Енергоносії подешевшили, нам класно. А криза в світі, значить, продукти вони їсти будуть все одно, будуть купувати. І в період кризи вони не впадуть в зерно. Ви говорите про об'єктивні речі щодо ситуації. Я кажу зараз, чому є прецедент. Чому фактично... А нам перекриють все, ми впадемо, розумієте? Що перекриють? Будь-які фінансові постачання відразу. Нам, а в нас які в них? Нам заблокують рахунки, ми не зможемо нічого продати, закрону, нічого. За тиждень нас не буде. Це ж не Росія, яка ні на що в світі не впливає. Знаєте, як був анекдот про Євросоюз фактично, за радянських там, часів. Там щодо Росії можна мораторій вводити, звичайно. А якщо ввести мораторій щодо Сполучених Штатів, то це... Звичайно, то нам відразу гаплик за тиждень, менше. Знаєте, був такий анекдот з радянських часів про Вовочку, коли він батька питав, батька, що таке профсоюз. Він каже, знаєш що, ось дивись, мама – це партія, а ми з тобою робочий клас. Що вона скаже? То ми і робимо. А ось бабушка – це профсоюз. Вона говорить, нехай говорить все, що хоче. Росія є цей профсоюз. Ну що ви? Ваша точка зору зрозуміла. А як ви можете порекомендувати цю історію? Напомню, що тоді наша країна відмовилася від виплат Росії, а просто тому, що ці 3 мільярди вважали як некую политическую взятку господину Януковичу за то, чтобы не подписывали соглашение об ассоциации. И тогда Украина отказалась выплачивать эти деньги. Да? Поскольку, напомню, Янукович получил эти 3 миллиарда в конце 2013 года, то есть как раз, когда шла речь о подписании соглашения об ассоциации. Если сейчас Украина откажется выплачивать, откажется осуществлять выплаты по своим внешним обязательствам, это будет означать, первое, дефолт, а второе, это будет означать окончательный уход инвесторов из нашей страны. И тогда уже не стоит ездить на экономические форумы, привлекать инвестиции, вообще думать о притоке технологий, капиталов и так далее. Давайте просто моделировать историю. Але уже зараз мы бачимо, что у нас с этими правилами драконовскими, которые ввели щодо коронавируса, в першу чергу, якщо не брати зараз до уваги народ України, у нас буде ширитися дірка в бюджеті. А якщо в нас дірка в бюджеті, нас не буде чим сплачувати ці відсотки. Правительство объявило о секвестре бюджета. Действительно, нужно сокращать расходную часть бюджета, поскольку очевидно, что бюджет не выполняется. Мы бы с вами проговорили, что по первому кварталу бюджет недополучил 20% от намеченного. Кроме того, мы будем ждать, и правительство наверняка надеется на новый кредит со стороны Международного валютного фонда, поскольку если не будет кредита Международного валютного фонда, значит гривна не удержится на той отметке, которая есть сейчас, и Украина не сможет спокойно пережить этот год, поскольку действительно очень много финансовых обязательств, и Украина фактически должна перекредитоваться у Международного валютного фонда. Угу. Ще одне, наприклад, коронавірус, знову ж, перед цим говорили, коронавірус, він із-за того, щоб ціни в гривню, він відразу почав закривати дірку в бюджеті. І на ті товари, які експортує Україна, ціни не падають, а на те, що ми імпортуємо, падають. І може вийти так, що за місяць коронавіруса вийде, що у нас буде експорта більше, ніж імпорта. І у нас почне поповнюватися бюджет. Mm-hmm. А при цьому, що українські громадяни звикли жити поза державою, вони самі про себе дбають, розумієте? Вже давно. З Чорнобиля ми навчилися. Я стара людина. Добре. Я Чорнобиль пам'ятаю. Ну, я був вже ж, було скільки, 26 років. Дякую, йдемо далі до інших тем. Ірина Венедіктова – новий генеральний прокурор України. Її кандидатуру до парламенту вніс президент Володимир Зеленський. Депутати підтримали. 269 – за. Проти виступили фракції «Голос» та «Європейська солідарність». «Батьківщина» і «Опозиційна платформа за життя» утримались.
Вперше в історії незалежної України генеральним прокурором може бути жінка. Але мені здається, що в історію України вона перш за все увійде як фахова і результативна людина. Я обіцяю народу України виконувати свої обов'язки добросовісно, чесно і сумлінно. Я обіцяю не продавати справи, не зливати їх. Я обіцяю не повертати прокурорських обертнів. Я обіцяю прокурорам відновити потужну державну інституцію, щоб вони відчували себе незалежними, захищеними, потрібними цій державі. Що стосується перших кроків, по-перше, це, звичайно, провести аудит і справ, і стану кадрового в прокуратурі. Ви знаєте, що на порозі стає 226 прокурорів. По люстрації 400 прокурорів, які були звільнені восени, вже є судові рішення про поновлення. Тому необхідно прийняти дуже важливі і законні рішення для того, щоб з одного боку реформа прокуратури продовжувалася без перекосів, а з іншого, щоб все відбувалося таким чином, щоб прокуратура не лягла після того, коли відбудеться абсолютно законні процедурні рішення. До речі, Державне бюро розслідувань нині отримало нового керманича, тимчасово виконуючим обов'язки замість Венедіктової став Олександр Соколов. Дійсно, для України це такий дуже впевнений крок, тому що Україна без генерального прокурора – це дуже таке досить негарна ситуація, якщо ми бачимо, що ключової фігури немає у правоохоронній системі в цілому. От з вашої точки зору, як можна відзначити цю подію і чи позитивно вплине вона на ситуацію, в принципі, правоохоронної охорони? Тому що, до речі, дуже цікаве питання зразу підняла Венедіктова щодо рішень суду, які щодо звільнених прокурорів, які звільнили по люстрації, по тому закону, який дуже критикували, і фактично у нас вже є рішення щодо європейських інстанцій, щодо ліквідації цього закону, і фактично вони цих людей, коли по закону по люстрації вони їх звільняли, ми зараз розуміємо, і суди це довели, що це було незаконно. І зараз, я так розумію, вже йде процес по поверненню цих людей у прокуратуру. Да, это очень важный вопрос, поскольку вот мы говорили в предыдущем блоке об инвестициях, о необходимости восстанавливать, развивать украинскую экономику, но ни один инвестор не придет в Украину, если он не будет знать, что его интересы здесь защищены верховенством права. Контроль за соблюдением верховенства права как раз лежит на Генеральной прокуратуре, которая надзирает за тем, чтобы все правоохранительные органы абсолютно соблюдали все права граждан нашей страны. И это, безусловно, очень важно. Поэтому от фигуры генерального прокурора очень многое зависит. И наши европейские партнеры, они, безусловно, смотрят на то, кто будет назначен генеральным прокурором. Сегодня мы получили нового генерального прокурора, ничего нового мы не услышали, поскольку все то же самое говорили все предыдущие шесть прокуроров с 2014 года, начиная с господина Махницкого, Еремой, Шокиным и так далее. То есть за последние шесть лет, то есть давайте вспомним, в 2014 году люди вышли на Майдан, люди выступили против Януковича, выступили за европейские выборы, за подписание соглашения об ассоциации. Но соглашение об ассоциации с Европейским Союзом рассматривалось как некий такой ментальный, политический, экономический, правовой прорыв. К сожалению, украинцы разочаровались, потому что люди, которые пришли на волне тех жертв, которые тогда украинцы понесли в 2014 году, они, по сути, все эти шесть лет высасывали из нашей страны все соки. И, конечно, мы будем надеяться, что новый генеральный прокурор окажется более компетентным, более подготовленным, главное, более справедливым по отношению к предыдущим генеральным прокурорам. Но за прошедшие шесть лет люди увидели, что ничего, к сожалению, не изменилось. Дякую, Дмитро. А вот с вашей точки зрения мы бачимо зараз, что
в суспільстві є дуже сильний запит на те, щоб у цих можновладців, які попередні 5 років грабували фактично Україну, і дуже багато цьому є доказів, щоб зараз їх притягнути до відповідальності. Але ж ми розуміємо, що зараз ці всі люди, вони знаходяться чи в Європейській солідарності, чи в інших партіях, і фактично... От з вашої точки зору, який зараз буде відбуватися процес, якщо генпрокурор прямим текстом каже, що, в принципі, можна і закон про амністію майданівців відмінити, і почати розслідувати ті справи, які фактично блокував Рябошапка. Ми ж розуміємо, що Порошенко не в судах, чи тільки з одної причини, тому що Рябошапка не ставив підпис під підозрами, які вже підготувало ДБР. Ну, по-перше, якщо взяти світовий досвід, країни, в яких попередніх президентів саджають, у них ВВП росте на 7% і вище, а яких не саджають, більше 3 рідко росте. Тому є соціальний запит на те, щоб посадити Порошенка, і Венедіктову взяли саме для того, щоб вона його посадила, бо вона, ну, немовби пообіцяла, що вона це зробить. А суспільство цього чекає. Чи найбільш винний Порошенко з усіх існуючих політиків, я не знаю, я не суддя йому, але запит такий є. Тому завдання прокурора по можливості посадити, якщо вже не самого Порошенка, то когось великого з його оточення і слідкувати за тим, щоб рівень репресій посадок представників старої еліти рівномірно розповсюджувався по всім політичним полям. Тоді суспільство буде задоволене і стабільне. Бо це дійсно величезний запит в цьому є. Якщо це не буде зроблено, тоді почнуться проблеми у Зеленського. Бо зараз він безальтернативний президент. У нас вперше в історії немає альтернативи. Щось, якщо не буде цей, то буде інший. Тому рейтинг в нього не падає. І у «Слуги народу» вони бояться міряти, не дивлячись ні на що. Чому? Бо для того, щоб показати, що впав рейтинг, міряють не рейтинг, а міряють рівень довіри, там, тому всьому. А якщо ставиш питання, як ви будете голосувати, якщо вибори будуть завтра, то виходить, що він наростив там процентів 15 як мінімум за рік. І те саме, якщо буде в неділю вибори, то знову буде монобільшість, бо поки що не з'явилися альтернативи. Тільки із-за цього, не тому, що вони класно працюють. Рано чи пізно альтернатива з'явиться, але для того, щоб підтримати цей рівень і йти далі, він повинен, ну, перемогти дракона. Зараз в ролі дракона виступає Порошенко, він має його посадити, а виходячи з його, він же ж не політик, а... по собі внутрішньо, він режисер, і він буде йти до того, щоб отримати Оскар. Тому я думаю, я один з небагатьох, що вірить, що він Порошенка посадить. А Оскар як? До чого він? Ну, Оскар, він перфекціоніст, він звик робити все красиво, розумієте? А, це, мабуть, мир на Донбасі, Оскар. Мир на Донбасі – це така проблема, на яку він може нарватися, бо насправді тут виходить інше. Не мов би мира хочуть, там дуже складна проблема. Росія поверне Донбас в кінці року. Ну, поверне вона, без ніяких, без будь-яких умов на те. Для цього поставили... Ну, поки що немає там ніяких кроків для того, щоб ми зрозуміли, що це теоретично навіть можливо. Ні, це просто у Козака стоїть завдання, в нього є бюджет. Тому ми навіть, ви говорили про 3 мільярди взятки Януковичу, ми отримали 3 мільярди задоброних грошей, вони програли суд відразу Росія і не брекалася по газовому транзиту і всьому. Але виходить таке, як тільки навіть намагається той же Єрмак зробити, щоб хоча б намалювати якусь ситуацію, щоб більш-менш пристойно це забрати, щоб не просто це кинули, починається величезний гвалт. І чомусь гвалт не на Порошенка, який підписав Мінські угоди, що в принципі являється капітуляцією України, а чомусь на Зеленського, який намагається якось це все... Так, невілювати, вже тема така, вже ж на міжнародному рівні кажуть Мінські угоди, кажуть нормандські домовленості, вже поміняли. А тут його чухають, нема маневру, але все одно повернуть. Зрозуміло. Але після цього проблем буде набагато більше, як не парадоксально. Зрозуміло, у нас є ще один телефонний дзвінок, вітаємо вас, ви в ефірі. Добрий вечір. Доброго вечора. Це Віктор з Харківщини. Я що хотів, хлопці, сказати? Можна до безконечності критикувати і жалуватися, щоб зрозуміти, що система застаріла і не нуждається в модернізації. Це не тільки нашої країни, просто ми в економічному такому плохому стані. І владі пора признати, що вона повинна
приймати на себе тільки ті повномочення, які вона здатна виповнити, а не все і нічого. Дякую, зрозуміло. Як ви можете відповісти, пане Михайло? Ну, наш слушатель, зритель абсолютно прав. А власть должна говорить откровенно с народом, и это очень, это было бы правильно, поскольку необходимо говорить правду, то есть необходимо говорить все как есть, не преувеличивать, не преуменьшать, а объективно смотреть на ситуацию и в экономике, в нашей стране, и политике, и так далее. Я бы хотел отреагировать на вот слова моего коллеги в отношении репрессий, политические репрессии по отношению к бывшим и так далее. Я против этого, я вам объясню почему. Поскольку а я, у нас не вважаю, що це будуть політичні репресії. Ні, просто конкретно... ні, було моїм колегою произнесено слово репресія. А перше, у нас не произошло зміни політичної еліти. У нас політична еліта, вот як була, так і вона осталась. То, що відбувається обновлення і приходять інші люди, це не означає, що вони представляють якусь конкуруючу політичну еліту. Ні, в рамках одної еліти відбувається постійно генерація нових. Але це все одні і ті ж люди, об'єднані определеним набором принципів. Это первое. Что касается действий президента и как должен действовать президент. Президент, прежде всего, и, кстати, даже не президент, а генеральный прокурор, должен озаботиться не столько даже преступлениями тех, кто был у власти, сколько возможными преступлениями и правонарушениями тех, кто находится у власти. Я напомню, что 6 лет назад, когда Порошенко представлял генерального прокурора Ерему, точнее, кандидата Ерему на занятие должности генерального прокурора, потом он поддержал Верховную Раду, он говорил о необходимости как раз заняться прежде всего друзьями, да, чтобы прежде всего друзья понесли ответственность за те или иные правонарушения. То есть пусть сначала Зеленский и генеральный прокурор сделают так, что представители нынешней власти, если они нарушают закон, они понесли за это юридическую ответственность. И это будет сигналом к тому, что система меняется. Всегда легко бороться с теми, кто был у власти. А нужно начать бороться с теми, кто сейчас находится у власти. Просто бороться, если мы видим, например, Рябу Шапки, который фактично просто поставил на паузу справы, яких есть очень много доказательств. Я с вами абсолютно согласен. Но здесь должен быть акцент сделан на тех, кто сейчас находится у власти. Поскольку тогда это будет признаком некого развития демократического процесса. Ну, например, власть, якщо говорити конкретно, от, хто вже зміг напрацювати на якусь кримінальну справу, якщо ми бачимо об'єктивно, що немає там якоїсь там супер такої корупційної схеми. От ми розуміємо, що в принципі вона теоретично є з дуже великим відсотком вірогідності у, наприклад, газові схеми, там Роттердам, Ноттердам плюс, таке інше. Вона нікуди не зникла, ціна на газ не падає, і це конкретно вирішується в Кабміні. Там так. І фактично за цей період, якщо схема працювала, фактично, теоретично, міністр отримував всього якийсь прибуток. Зрозуміло, що неофіційний. Тоді, да, так це є. І, тобто ви кажете, що Гончарук та і міністри, які були за його часу, повинні все ж таки понести відповідальність? Тобто Зеленський повинен притягнути Гончарука за фактично кримінальні злочини? Ні, цього я не говорю, це говорите ви. Я вважаю, що... Я хочу зрозуміти просто. Кого конкретно? Я вважаю, що правоохоронні органи на то и правоохранительные органы, чтобы называть имена и чтобы идентифицировать правонарушения, если такие правонарушения есть. Я лишь говорю о том, что необходимо начать прежде всего с тех правонарушений, которые были возможны и, скорее всего, осуществлены за последнее время. Не называя фамилии, не называя правонарушения, потому что мы не правоохранительные органы. Очень часто у нас принято вот как бы кидать словами, кидать обвинениями, при этом люди не уполномочены это делать, а тем более эксперты. Этим должен заниматься правоохранительные органы. Мы говорим о неком системном подходе. Самое главное, это когда власть не борется с предыдущими, поскольку тем самым как бы обеспечится некая преемственность. У нас не должно быть ситуации, при которой победитель получает все, а проигравший ничего и с проигравшим борется. Такое не должно быть. Дякую, пане Дмитро. А от як ви вважаєте, чи повинна Генеральна прокуратура розслідувати, чи Офіс Генерального прокурора, як там зараз правильно, розслідувати
діяльність Гончарука та його міністрів. Фактично ж ми розуміємо, що деякі схеми, фактично навіть якщо брати цю газову схему, вона працювала, тому що саме прем'єр-міністр стояв за цими всіми діями. Ось я не думаю, ось тут що цікаво, що газ якраз подешевшав, теплоносії не подешевшав. Але як людина, я буржуй, в мене приватний будинок, то я бачу, як газ подешевшав. Я за газ плачу, не за тепло. Якщо б я платив за тепло, ого, я б давно збанкрутував. Я не думаю, що уряд Гончарука там наколядував щось серйозне. До нього можуть бути претензії про певну якась непрофесійність. Але я кажу не як прокурор, я з точки зору політтехнолога, чого чекають люди. Я не буду нікого судити і не хочу судити того ж Порошенка. Але люди чекають, що його посадять. Оце вже інші речі. Я досліджую саме цей аспект. І їм не цікаво, коли посадять навіть когось із оточення Зеленського, в них прізвищ не знають, вони того кайфу від цього не отримують. Вибачте, у нас виборці, вони дуже жорстокі по відношенню до політиків, вони хочуть, вони дивляться на них як на гладіаторів, і з задоволенням би побачили, щоб як когось харизматичного, великого, міцного, кого вони знають, заперли в буцегардію. І немає значення, це Порошенко чи хтось інший з інших таборів. Тут навпаки, там же після цього, якщо Порошенка закриють, треба там саджати Медведчука. Такі плани, я знаю, такі розробки були, щоб було якось урівноважити ситуацію. А старих виборців вважають, що старих політиків є саджати за що і всіх. Отак би я сформулював. А от як ви вважаєте, чи можливо посадити до буцегарні олігархів і примусити їх повернути гроші з офшорів? От дуже коротко, 20 секунд. Ні, з офшорів вони не такі дурні, тому вони і олігархи, на відміну від нас, що у них гроші в офшорах. Тому, мабуть, це неможливо. Але зробити із мультимільярдерів, просто мільярдерів і мільйонерів, можливо. І Зеленський ось намагається, я розумію, цим займатися. Він обклав до неї на коронавірус. Дякую, зрозуміло, але все ж таки час ефіру вичерпано. Я дякую нашим гостям. Це була програма Prime Analytica. Усі наші програми ви можете подивитись на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Також долучайтесь до нас у Facebook, Instagram, Twitter та YouTube. Не перемикайте, попереду ще багато цікавого.